І до інших подій. Посеред білого дня у Луцьку викрали людину. Чоловікові накинули на голову мішок, силоміць затягли в автомобілі, повезли в невідомому напрямку. Сталося це напередодні у велелюдному місці на проспекті Соборності. Свідки викликали поліцію, розповіли, що нападники були на темно-зеленому мерседесі з польською реєстрацією. У місті оголосили план перехоплення. Оперативникам вдалося за годину затримати викрадачів і звільнити 55-річного місцевого жителя. Нападників було четверо. Троє з них – жителі міста Києва, один – лучанин. За фактом викрадення людини розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 5 років.